Скажіть мені, будь ласка, можу записати цю вашу пряму мову? Я поміняю голос, ну, ви без прив'язки, і вас ніхто не дізнається для того, щоб я міг використовувати цю штуку. Голос? Будь ласка, а що ви йому зробите цьому? Я поки що питаю у вас, я не можу нажати кнопку запису, допустим, чи ще щось, перед тим, як вас не попитати щось. Я не знаю, може я нічого не зможу зробити. Може так воно і заглухне, але ж ви розумієте, це добре, поки ніхто не травмував. Які були моменти? Були моменти, що відправив він дівчинка під літок, він грозився, що він відправить її додому із братиком меншим, тому що у них була домовленість з батьками, що вони мають платити менше, але дитина їм допомагає. Дитина була мала, щоб допомагати. Вона підліток, але що вона може допомогти? Чи щось таке ще. І він грозився, що він таки її відправив з цього табору. Що дитина спускалася, не знаю чим, там вже ж до населених пунктів кілометрів 7. І вона спускалася, ця дівчинка-підліток. Я прізвище її телефона не зберегла, і батьків телефона я потім уже пізніше. Якщо батьки не подавали до суду, то що я буду робити? Це ж батьки мають подавати до суду. Вона сама спускалася з цим своїм братиком вниз туди в цей Воловець. Вподобець 7 кілометрів, Воловець там, чим там вони могли доїхати попутним там, да? Потім ясно, що якщо вона здає квитки, які в неї на пізніше до Києва, то в неї вистачає тільки доїхати до Львова, тому що немає до Києва нічого в сезон. Щоб от сьогодні виїхати, ти не вийдеш до Києва. Дитина, і далі вже я не відслідковував, тобто я знаю, що вони в Київ потрапили, тобто дитина, підліток, неповнолітня, спускалася сама до села з своїм меншим братиком за руку, да, тому там не знаю скільки було, 8 чи 10, тому що вона не підійшла Стефановичу, бо недостатньо йому допомагала по господарству. Такий був випадок. Потім тих же дітей називав то придурками, то ідіотами називав дітей. Одного дня всі прокидаються зранку, а в дітей написано на обличчі там я там ідіот або там придурок, на лобі написано зеленкою. І вони вишикувалися зранку на зустрічі з Стефановичем, у кожного є такий напис.